сім'я Владика Вороб'я дуже потребує допомоги. Я закликаю всіх небайдужих людей, українців, не українців. Я прошу вас просто внести посильний вклад в життя цієї дитини. Запропонувала лікування в Туреччині. Лікування полягає в тому, що робиться трансплантація кісткового мозку від нерідного донора. Це не є протокольним лікуванням. Тобто це лікування, яке проводилося вже в Туреччині, давало гарні результати і запропонували нашому хлопчику це. І природно, що це викликає певні фінансові труднощі в сім'ї, тому що сім'я пересічних громадян України, тобто які мають звичайні достатки, і зібрати суму 100 тисяч доларів, більше 100 тисяч доларів, це є дуже важко.